Юху. Ура. Клас. Ігор. Що, я став 1,83 м. Супер. Супер. Клас. Так незручно з цієї висоти дивитися на людей. Бо перше я такий маленький. Ми зробили це. Глянь, це перемога. Це перемога. Дякую. Коли ми бачимо цей результат, коли пацієнт після того, як він півроку пролежав у ліжку, і в один момент він стає, іде і робить перші кроки, і ця неймовірна радість його, щира радість на обличчі, це просто неймовірно щось. Протези вкрутили у вівторок, сьогодні у нас понеділок, і за протоколом австралійського хірурга з цього тижня ми перейшли на милиці, тобто ми змінили точку опори і трошки пробуємо балансувати вперед-назад, але так зовсім легенько. Угу. На що вас? Я щасливий, що динаміка присутня, позитивна динаміка, це важливо. Я відчуваю себе більш впевненіше на протезах, декілька метрів вже можу пройти без всяких засобів допоможних. Ще трошки і побіжимо. Кермувати – це, по-перше, незалежність. Це максимальна мобільність, незалежність. І це завжди приносило мене велике задоволення. Так, ну що, поїхали? З Богом! Егей! Невже це відбулося? Як я про це мріяв? Я ще, мабуть, з грудня про це мріяв, коли більш-менш очухався вже. І, до речі, ручка потягнулася передачу переключити, бо у війську були на ручному керуванні, на ручної коробки передач. Педалі відчуваю, але трохи треба ще звикнути. Я думав, що буде набагато гірше. Відчуття є. Ви ж бачите, я торможу, я якби не різко торможу, плавно. Дядько хотів мене обігнати.